Родичі українців, котрі перебували на борту російського лайнера, який зазнав катастрофи у Єгипті, вже вилетіли до Санкт-Петербурга. Там відбувається процес впізнання тіл загиблих. Причини падіння літака поки що достеменно невідомі. Перші дані чорних скриньок свідчать про те, що пілоти не повідомляли диспетчер про якісь технічні неполадки. Разом із тим, інформація самописців не підтверджує версію про зовнішню атаку на лайнер. Понад 200 пасажирів на борту літака знаходилося четверо українців. Серед них мати із сином Ірина та Кирило Усатові. Вони із Северодонецька Луганської області. Жінка останні 3 роки працювала майстром манікюру у Санкт-Петербурзі. Її 16-річний син жив та навчався в Україні. Напередодні трагедії на своїй сторінці у соціальній мережі він опублікував символічне фото із літаком і підписав «Погнали». В страшній аварії загинули і 26-річний Микола Сачук, а також Лілія Мовчанова. Дівчині було 24. Вона родом із Чернівецької області. Останні 5 років жила у Санкт-Петербурзі. Там вийшла заміж і працювала офіціанткою. Наразі тіла усіх загиблих відправляють з Єгипту до Росії. Після ідентифікації їх доставлять на батьківщину. Наразі відбувається процес відправки тіл з Єгипту до Росії. За інформацією Генерального консульства в Санкт-Петербурзі, наразі до Росії вже прибув один літак і планується ввечері чи вночі прибуття іншого літака з тілами загиблих. І, звісно, буде надаватися максимальне сприяння в репатріації тіл на батьківщину. Тим часом у Києві, попри всі образи на росіян, українці зносять квіти, дитячі іграшки та свічки під їхнє посольство. Люди не стримують сліз. Це всеобщий боль і скорб. Погибли люди, неважно, хто вони. І тому нам дуже больно, особливо за дітей, які так безвременно ушли з життя. Я считаю, что у нас общее горе. Чужих здесь нет, и я очень сопереживаю родственникам. Віддати данину загиблим приїжджають і дипломати з різних країн. Погибли люди, невинные люди. Посольство Кыргызстана, мы приехали сегодня, чтобы выразить это соболезнование. Я вижу, что здесь очень много цветов, надписей. Это люди выражают вот свою скорбь. У Росії готуються виплачувати компенсацію усім рідним загиблих. Гроші планують видавати у прискореному режимі. Про це сьогодні повідомив міністр транспорту Російської Федерації. Сім'ям кожного з пасажирів буде виплачено пособие в розмірі 2 мільйонів рублей, також дополнительно ще 25 тисяч рублей. Компанія «Інгострах», де були застраховані пасажири, вже заявила у ускореному порядку проведення цих виплат. Причини падіння літака поки що не встановлені. На сьогодні опубліковані лише перші дані чорних скриньок лайнера. Вони свідчать про те, що пілот не повідомляв диспетчеру про жодні неполадки.